Привіт, дорогі друзі! Сьогодні реставраційний четвер. Ще я вас вітаю. Рубрика стала улюбленою для багатьох людей. Блоги цієї тематики набирають близько 20 тисяч стабільно переглядів, що на початку так не було, зрештою. І сьогодні короткий бложик про реставрацію, часткову реставрацію будинку, а саме його балкону з такими розкішними арками. Всі львів'яни знають цей будинок. І хто ходив вулицею Чупринки, теж на нього точно звертав увагу, тому що він виділяється як, по-перше, кутовий будинок, по-друге, в формі такого романтичного замку. Хто більш професійно орієнтується в архітектурі, знає, що це є початок 20 століття, 908 рік, проєкт Юзефа Сосновського від одного архітектора того часу, який збудував двохпід'їзний будинок на Чупринки як прибутковий, тобто для того, щоб здавати його дорого в оренду. І він був в дуже жалюгідному стані, особливо цей балкон, дуже було багато звернень людей про те, що як така пам'ятка руйнується. Насправді, дійсно, пам'ятка видатна. Напевно, єдиний представник у Львові, хоча не єдиний. Є ще один будинок на Коперника в стилі такому романтичне оспівування флорентійського, скажімо, ренесансу, так я би так назвав. От. І хто знає ренесансні форми власне Італії, і, зокрема, ці аркади, галереї, скажімо, з такими розкішними склепіннями, той впізнає, звичайно, в тому будинку ці форми. Його відреставрували. Відреставрували, скажімо, колони, ліпні елементи і склепіння. Виявляється, вони були там розписані. Давайте подивимося, що там зараз відбувається. І, я думаю, це буде для вас ексклюзивно з реставратором, які безпосередньо виконували роботу. Я думаю, вам буде цікаво. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк. Можете його вже поставити. Якщо вам не сподобається, повернете його на дизлайк або взагалі просто повернете. Поїхали, подивимося. От дивіться, що зробили варвари. Через оце вікно забралися, через двір, через це вікно вирізали. Тут камери були, які все знімали, ну, але нічого не знайшли, то все було здано на металобрухт. Просто заради цього нещасної труби, да, вони такі збитки наробили. Ну так, бачите, до самої гори це все. Цікаві поручні без... Без єдиного поруччя, так? Сегментовані такі. І розкішне вікно. А були вітражі колись, чи тут були тільки такі матове скло? Не знаю. Щось таких мало архівних матеріалів, як тут. Ми намагалися по квартирі щось знайти, але... Ага, то так воно є в процесі реставрації. Так, ну, власне, ми почали з вікон. Вони... Якби зробили і там зовні ґрунтовку зробили, тому що то буде ще коричневим кольором покриватися зовні. Ось ми так готуємося, але тут, ну, тут треба почати і зробити все. Пластика, тут тільки сон є ще. Ну, це також... В ампірному стилі, з дзвінками. Це цікаво. В інтер'єрах не бачив, щоб робили такі кронштейни і такі кесони на стелі. Цей балкон так відлітав. Багато хто писав про це, що робиться. І гарний, єдиний, унікальний будинок. Ці колони тріщали. Мене цікавить, власне, це була ваша ініціатива звернутися до міста? Чи то місто само прийшло? Нам пощастило, що ми придбали будинок в цей момент, коли вже мав починатися реставрація. Головна заслуга поверхом вище живе священник отець Роман. І, власне, він доклав багато зусиль, пробивав для того, щоб власне ці балкони попали в програму. Так. Угу. Ось, так що нам це таке щастя випало. Це була програма співфінансування, чи то виключно гроші? Ну, як я потім цікавився, це з міського бюджету. Розуміло. Я зараз так намагаюся попасти в якісь програми відновлення. Ну, взагалі було б в ідеалі і столярку так само, але це зараз ця програма практично заморожена, як мені сказали.
І ще минулі роки не покриваються цією програмою, черги якісь, і попасти практично неможливо. Так, ми вирішили не чекати на програму. Можливо, там вхідні ці брами, ну, пробувати, якщо будуть якісь програми. Ну, якщо ні, ну, то будемо розмовляти з мешканцями, будемо за свій рахунок робити. Як ви вважаєте, взагалі, готовність морально мешканців? Я бачу сусідній будинок, ну, під'їзд того ж самого будинку, так? От, видно, що проблеми з балконами, видно, з дахом там осипаються черепиці. Наскільки є готовність людей співфінансувати або взагалі якусь ініціативу проявляти? Ну, фінансувати однозначно тут можливості в людей немає, як я розумію. По співфінансуванню, знову ж, розумієте, дах, наскільки всі мешканці підтримують цю ідею, тому що дах над головою в останнього поверху. Ну, я так точно не знаю, але мені здається, що тут ще визволителі продовжують жити, тобто зацікавленості в якомусь відновленні, напевно, в них не буде. Ми бачимо, до якого стану доведено було це приміщення, і, власне, воно десь в такому стані знаходиться і ці. Тобто тут потрібні, щоб прийшли якісь власники, які зможуть це відновити. Ну, як ціле місто, держава, звичайно, не зможе ну, зробити місто таким, яке має. Це залежить від власників. Маєте якийсь коментар про роботу реставраторів? Щось, може, вам впало в вічі? Ні, ну, ми просто в захопленні від того, що було зроблено. Тому що навіть оці фрески, вони були десь в окремих місцях збереглися, вони були всі відновлені, на що ми навіть і не сподівалися. Не розраховано, так. Ось, ну, робота так зроблена добротно, надіємося, що нам послужить. Супер. Розкажи, будь ласка, взагалі, як ти потрапив на цей об'єкт і потім вже що ти відкрив для себе? Чесно кажучи, я часто тут проходив, по цій зоні, і неодноразово спостерігав за цим об'єктом, бо він такий мистецький, цікавий. В один момент бачу рештування, стоять, щось роблять. Думаю, окей, цікаво. Буквально десь за півроку від моменту, як були арештування, до мене дзвонить Віктор Проданчук, каже: Василю, треба допомогти з цим, з розписами. Є залишки, але треба щось з ними зробити, ну, тому що ситуація така, що основна конструкція, то в нас реконструкція, а по розписах треба якісь зробити консервацію того, хоча б що є. Ну і з того почалося, тобто ми прийшли сюди. А Віктор був підрядником по реставрації? Так, він був підрядником, так. Він і металець реставрував, так? Так. Ну, і, ні, він навіть не підрядником, він був організатором. Підрядниками це вже були ми, Андрій, як виходило. Тут навіть Андрій подзвонив, так. А потім я з Віктором зустрівся. Ну таке. І ти прийшов, і в якому стані це було? Ну, стан був взагалі катастрофічний, я інакше це не назву. Бо тому що, якщо знизу дивитися, то ще воно виглядало, що плохо все, але щось є. Ну, коли я піднявся сюди, тут все просто висіло на дротах. Тут дуже цікава конструкція, насправді. І ці всі склепіння, вони мають каркас, на якому тримаються, всередині пустота. І, власне, за рахунок того, що були такі складні проблеми в конструкції самого балкону, то замикання, ну і всі впливи, які могли сюди дати якісь свої спецефекти, вони, власне, і зробили руйнування дуже сильно. Тобто пішло з середини. А як ви тоді лікували ту під конструкцію? Ну, це вже було, так. Це було цікаво, в принципі, для дослідження. Ми зробили дослідження на структуру взагалі фарбового шару, тиньку та і конструкції. Конструкції були металеві. На них була накинута, по-моєму, там сітка йшла металева, а далі був накинутий вапняний звичайний тиньк. Хоча майстрина заповняла, що все цементі, бо коли ми прийшли, то вже нам помогли цементні вставки поробити. Нам потім прийшлося все усувати. Тоді вже, коли ми розуміли ну, структуру, то там спільно вже з людьми, які тут конструктивами займались, вони нам доповнили каркаси, а далі ми
Ну, звично, наша технологія. Розробили тиньки, підвели, укріпили це все і зробили реконструкцію. Ну, звичайно, що тут вже навіть про консервацію говорити, ну, досить так делікатно треба, бо тому що це практично реконструкція. Збереження тут було до 15% і то фрагментарно. Ви побачите, деякі зони є, якраз при вході є залишки. Перша зона парусів – це ще збережені частково оригінали. І, по-моєму, були десь тут, фрагментарно не пригадую, теж десь ну, залишки рисунку і залишки кольору. Вже коли ми заходимо за частину наступну крила, там повна реконструкція. Ну, тобто, залишати просто білі стіни, це вже теж було таке, якби дири, ну, їх треба було вирівняти. Наскільки багато таких прикладів у Львові є? Стелі, не знаю, в під'їздах, на фасадах, які, ну, які треба розмивати. Я вам скажу так, історичний Львів та до середини століття вони практично там все. Тобто, ну, хто має історичну нерухомість, то бажано закликати спеціаліста і пошкрабати, подивитися, що там є, тому що може бути замальована така от краса. Ну, при тому, що це еклектичний будинок початку століття, ну, вклалися сюди серйозно. Тобто, фантастично. Як і в розпис, як і в ліпнину, як і в метал, як, не знаю, в дерев'яні, скляні елементи. Тут це, ну, робилось довго. Перфектно, так. Тобто це круто. І такі речі, ну, несуть свою історію. Ну, а що може бути важливіше за історію в історичному місці? Ще щоб її зберігати. Шилюю, так само. Я пам'ятаю стан, от ми всі тут проїжджали, бачили, як трималися на арматурі фактично там залишки того бетону, і всі розпочали, що як то так, ніхто нічого не робить. І це в будь-якому випадку приватне помешкання, от і не менше були ініціативи, люди розуміли, що цей фасад працює на нас всіх, так, і місто дало гроші. Що це за конструкція взагалі? Тобто історично і зараз. Тобто це є металевий якийсь каркас арматури, з чим він наповнений? Це взагалі один з таких унікальних випадків, коли ми взагалі взялись до роботи, думали, що це такий єдиний випадок у Львові. Ну, потім з роками виявилося, що ми почали зустрічатися з таким матеріалом. Тому що, ну, взагалі десь років, скільки, 5 чи більше, як тільки почали у Львові реставрувати роман-цемент, перші кроки робити. Так само і в Європі він зараз не сильно ще розвинута реставрація роман-цементу. Навіть бувавши в Німеччині, спілкувавшись з місцевими реставраторами, зауважив, що там майже ніхто не знає про технологію реставрації роман-цементу, про сам матеріал. А Львів, власне, кінця 19-го, початку 20-го століття дуже багато використовував роман-цементу. І тут, власне, був також використаний роман-цемент, але тут, крім роман-цементу, було використано вже нові спроби, які робились на початку 20-го століття, зробити залізобетон, а лише на основі роман-цементу і гідравлічного вапна. Почали використовувати вже металеві каркаси, металеву арматуру. Ну, і хоча це навіть не арматура, а швидше прути, тому що тоді ще арматури не було, використовували прути гладкі і використовували роман, оце, тобто суміш роман-цементу, робили таку імітацію каменю, пісковика. Тому тут було поєднання таке, масивні елементи йшли з того штучного каменю на основі роман-цементу, який, можна сказати, прото-залізобетон. А литі елементи, такі максимально декоровані, йшли вже з литого роман-цементу. В заводських умовах. Тобто тут всередині зараз ви лишили ту саму арматуру, чи ви додатково щось? Це, ці колони вже всі є нові, бо вони були зруйновані, втрачені. Ми вже робили нові. Десь частково давали метал нержавіючий, частково старалися більше вже використовувати склопластикову арматуру. Але сам матеріал зараз, це є що?
На основі білого цементу робилося, тобто максимально наближений матеріал бетон, до ремонт-цементу. Ну, тобто наближений до того оригіналу, так? Так. Зрозуміло. А що було унікально з цими арками, скажімо? Як вони самі кріплялися консольно, чи вони спиралися таки на ті колони? Тому що так виглядало, що вже нема колон, а вони все-таки висіли. Тобто як воно виглядало? Ну, металеві каркаси йшли теж, які були прив'язані до колон. Uh-huh. І вони теж були фактично всі втрачені, прийшлося наново їх відновлювати. Ну, ще скажу, що було таке велике руйнування цих склепінь, тому що йшло замукання, а на металі були вапняні тиньки. Вапно з металом сильно корродує. Тому було велике руйнування, тому прийняли рішення при відновленні вже арок використати спочатку цементно-вапняні суміші для набризгу, для основи, і вже далі, тобто, продовжували вапняними тиньками ті склепіння відновлювати. Ну і тут, власне, щодо руйнувань від вапна, якраз вернуся до стану балкону і отих всіх арочних склепінь, які були дуже поруйновані, і через аварійність ну, прийшлося прийняти рішення, що їх більшість демонтувати і зробити нові. Тому що розумілося, що якщо ми їх склеїмо, відновимо, воно, тобто, з часом може просто таки, ну, бути аварійно небезпечно. Тому фактично тут тільки ось ця от сторона. Це є зібрана така з деталей, з кусків, які арки оригінальні відновлені. А все решта арок ми відтворювали. І чого, власне, воно було так зруйновано? Тому що в той час, ну, вже, як я зрозумів, коли вони пробували робити протобетон, залізобетон, вони робили на основі цього роман-цементу, який, з одного боку, є легший, ніж суміші на основі портланд-цементу. І це є плюс. Але мінусом є те, що він має меншу міцність, і там йде менше наповнювача, тому йде більша осадка. І так само є мінусом те, що він суміші на основі роман-цементу, вони є досить пористі. З одного боку, вони гарно як поглинають, так і віддають вологу, ага, тому вони гарно висихають. А з іншого боку, через цю пористість вийшло, що метал був сильно корадував, тому що туди і газ заходив, і вода заходила постійно. Mm-hmm. Тобто так, як бетон, треба принаймні 2 см захистити метал, який під бетоном, то в роман-цементних отих матеріалах воно так не працювало, тому метал був повністю скордував. А що за підлога тут? Тут підлога оригінальна бетонна. І ми теж вносили зміни, тому що не хотіли її псувати якоюсь гідроізоляцією, плиткою і так далі, оригінальний задум автора бетонний. Тому ми прийняли рішення покрити підлогу ґрунтуючою паропроникною епоксидною смолою, яка, тобто, зберегла структуру, зберегла вид цієї бетонної підлоги, але захистила її від води. І крім того, вона є паропроникною. Тобто, якщо все-таки плита набере воду, вона зможе спокійно випаруватися і не буде руйнування. Тому що тут, що зверху, підлоги відновлені за допомогою епоксидної смоли. Це такий був, так би мовити, перший випадок такий використання у Львові такого методу відновлення плити. Ми переживали, чи воно буде діяти, ну, як бачимо, склепіння не замикають, знизу теж замикань немає, так що воно спрацювало. Скільки часу тривала робота? 2 сезони. Кінець одного сезону і протягом наступного сезону. Тому, ну, що, як завжди, спокійно. Я розумію, що ці речі всі простояли 120 років, тому що 901 року будинок. Скільки ці простоять елементи? Як? Ще 120 років простоять? Так. І все більше. Трохати 150. Ну, єдине, я би сказав, що вже бачу, що деякі додаткові нюанси би треба було внести, ну, при розробці проєкту. Ми, наприклад, підлоги захистили, це все захистили, але оригінально тут не було капельників, і ззовні, тобто, є просто, просто такі виступи. І бачу, що, власне, такі виступи, вони трішки замикають. Тобто,
Зараз, роблячи роботу таку, я би таки наполягав на змінах в проєкт і, наприклад, додаванні оцього епоксидного шару ще на оті виступаючі елементи, який би, ну, трішки би по тону відрізнявся, але захистив би від перезволоження. Бо тут виходить все захищено, а там тече, там немає капельника, і воно таке є проблематичне місце. Я ще хочу звернути увагу, що дуже низький насправді цей поручень, так? І тут є така збірна конструкція, тобто зверху металеві кошики для квітів, відповідно вже нарощується висота, але за рахунок того, що воно низьке, виглядає ще стрункіша та конструкція, так? Тобто дуже такі от застою тут, і воно так трошки ніби небезпечно виглядає, що можна вивалитися, але з другого боку, мистецтво вимагає жарту. А там нам, може, якраз було розраховано, що тут стоять вазонки, і вони ще додадуть ще своєї висоти. Та. Але тому з вулиці воно виглядає дуже-дуже стрункою такою конструкцією, фантастика. Я бачу, тут ще один розпис, який сипеться, зображене нічне небо. Так, воно власне, це є наочний приклад того, як воно, ну, зараз підвисло в повітрі. Воно практично висить і потребує легкої консервації. Але ще стан досить непоганий порівняно з тим, що було в нас наверху. Бо вверх це вже була катастрофа повна. Але, ну, я думаю, ближчим часом... Я бачу, що дійсно було розмальовані. Так, тут деталі, капітели, все було поліхромія, покрита. Тут навіть позолота була, ви побачите зараз на голові очка. Бачите? Блистить золото. Тобто тут було позолота. Тобто це, ну, якщо на вулиці позолота, я ви собі, що в інтер'єрі мало бути. Тобто, наскільки він скрупульозний і цікавий мав. Бруківка дерев'яна, да, до речі, дерев'яна, теж. Бруківка унікальна. Це, до речі, цікавий момент. Кам'яна плитка. Кам'яні сходи. Це, по-моєму, друга частина, але треба уточнити. Історично він вже трошки інакший. Бачите, там якщо мармур, так, сходи були, так, то тут монолітно-бетонні. Цікаві моменти з масками тут. Дуже цікаві. При тому, що це такі химерні якісь потвори. Але бачите, вже скромніше. Тобто спокійніше, скромніше. Так, але столярка дуже дорога. Дивися. Столярка хороша. Це керамічний. Я думаю, що це може бути зірцевий портал для студентів, знаєш, для вивчення. Ну, як мінімум. Архітектури і стилістики, це щось неймовірне. Так, думаю, що може певні елементи вже тут позамінені, доставлені, але в загальному концепту якби ще збережений. Ну, звичайно, це все під олійною зеленою фарбою, улюблений колір жеку. Да, і шарами вапняної побілки, але якщо це все ще під легко підреставрувати, консервувати, то з часом можна побачити ту автентичність. Що мене вражає, що, знаєш, що не зробили просто сходову, так, проміжну, а зробили як міст. Для того, що то вікно читалося. Ну, там вже горище, по-моєму, йде. Тут вже квітка. Тут вже все. Вже там виходиться кудись. Там. Ну, звичайно, що там люди живуть, мабуть, бо то всюди, де можна жити, то намагались заселяти. Неймовірно, просто я в захваті. Навіть, знаєте, як сходи зроблені з тими обломами. У мене таке враження, що цей інвестор придумав, як його здорожчати. Варіант. Кожний вузол. Просто, щоб здорожчати кожний вузол. На кожному поверсі ці портали різні, ти бачиш? Не робили типовий вузол. На завершення хочу сказати, що сусіди Грешта не сильно їх надихнула ця реставрація для того, щоб об'єднатися
якусь спільноту, шукати спільну кошти для комплексної реставрації цього будинку, що мені дуже шкода. Насправді причина дуже проста. Панський, як нас в Галичині кажуть, будинок, до, скажімо, видатного магната, за великі гроші побудований, потім були заселені після Другої світової війни різні абсолютно люди, і потім перепродували квартири, є люди бідніші, багатші, різних, скажімо, верств населення, які насправді вважають, що їм місто повинно все зробити. І через те, що у нас немає довгих і доступних грошей в формі якихось кредитів від міста або від держави, або від банків, відповідно, ну і зрештою, що дуже низька культура взагалі поводження з такими грошима, то люди, відповідно, не можуть собі дозволити комплексної реставрації. Ну а бюджет міста, очевидно, не сильно поспішає це зробити, бо таких будинків на тій самій Чупринці є кілька десятків. Всі скажуть, що чому їм фінансує місто, а нам ні, тому що їхні квартири після такої реставрації стануть вдвічі дорожчими. І так ми в Україні товчемося на місці, але тим не менше радує те, що хоча б частково хороші приклади показує місто і такі чудові майстри, яких ви сьогодні бачили. Я думаю, що ми з ними не востаннє бачимося. Якщо вам подобається ця рубрика, станьте патреоном цього каналу. Обов'язково ми будемо більше і більше показувати, досліджувати хороші, позитивні зміни в наших містах. Це нам дозволить подорожувати Україною і, власне, показувати хороші і, напевно, погані кейси в тому числі. До нових зустрічей, лайк, поширення. Знімаю вже новий блог. Па-па.